Чи ти досі мій ближній диття хворобливого дня? Від тваринної плоті ти хрустко відломуєш крила, Гіркнуть вина і мен, що у горлі іще манять, Що я знала про світ, у якому тебе так любила? Тут монети облич розсипаються ямами площ. Смолоскипи розмов у провулках тріпочучи гаснуть. Тут птахи, дітлахи наших усмішок, світло й тепло. Цього міста немає, Кому ж ми належали власне. Тут викришує вітер веселих очей вітражі, Маки ран обриває із поля стражденного тіла. Чи немає рятунку від холоду снів із чужінь? Чи не можна вернути усіх, кого я відпустила? Наші віщі вуста так стражденно сьогодні мовчать Ти, опечений світлом, тримаєш мене за зап'ястя. Так стискав гладіатор гаряче руків'я меча. Так ступають повітрі, коли. Не бояться упасти. Я читаю тебе, як осліплі читають книжки. Або ти мені ближній, або існування полова. Твоє горло раптово, як гирло святої ріки, вибухає піснями, І світ починається знову.